емоції. Це питання, знаєте, можливо, воно не є ідеальне, але воно сьогодні потрібно суспільству, бо це би були перші кроки до того, щоб ми, українці, забрали оті велетенські повноваження у президента, бо він у нас сьогодні ж як арабський шейх, він розпоряджається і судами, і міліцією, і прокуратурою, і абсолютно повноваження його настільки великі, що це призведе просто-напросто до федералізації країни, до розколу країни, і до того, що оця бандитська влада вкорениться у своїх повноваженнях і у своїй силі на дуже багато десятиліть. Переговори ведуться, вони не надто успішні, але я думаю, якщо все ж таки то крило партії регіонів, депутатської фракції регіонів, зрозуміє, що це безвихід, і щоб не зайти в тупік, вони готові якби уже голосувати разом з нами, якщо все ж таки такі домовленості відбудуться, то я думаю, що це буде першим кроком нашої перемоги. Знаєте, як би можна було змінити Конституцію легшим шляхом, в принципі, які є сьогодні законні підстави і законні шляхи? По-перше, було б дуже правильно, якби Конституційний суд просто відмінив своє рішення 2010 року і повернувся до Конституції 2004, так як саме в 2010 році під тиском Януковича була змінена ця Конституція і були дані саме Януковичу ці велетенські такі повноваження. Але розуміючи, що нині Конституційний суд уже не є конституційний, це є угрупування суддівське під крилом Януковича. Тому очікувати від них цього ми не можемо, звичайно, вони цього не зроблять. Ви ж розумієте, що сьогодні Януковичу втратити владу, ну, з чим він піде на вибори? Йому потрібна репресивна машина. Підійти до виборів президента із цими повноваженнями, де знову на місцях управління освіти, управління культури, так як було у 2010 році, будуть заставляти наших людей, родини під загрозою звільнення з роботи голосувати за представника від партії регіонів, за того ж Януковича. Чому сьогодні партія регіонів так хоче, щоб ці зміни відбулися десь у вересні, жовтні, листопаді місяці? Тому що вже ми будемо в абсолютній фазі президентських виборів. І тоді вже буде чітко соціологія показувати, чи виграє Янукович вибори, чи не виграє. І саме тому він би хотів, щоб ці зміни обговорювалися десь у жовтні місяці, що він буде мати бачення, чи йти йому на вибори, чи змінювати Конституцію так, що, можливо, по російському сценарію мати бачення очолення парламенту, очолення уряду. І над тим сьогодні партія регіонів працює, і саме в такий затяжний процес хочуть завести переговори. Я надіюся, що здоровий глузд переможе, і що ми змінимо Конституцію значно раніше, ніж того хоче власне ця бандитська влада.